це було розраховано, так і не зрозуміло. Гра й досі являється досить популярною і в плеймаркеті, навіть у нашому українському регіоні, дійсно висить в топах уже не перший рік, тому, як то кажуть, знайшли свою доїльну аудиторію. Ну і перлина нашої колекції Delta Force. Остання гра, яку вони випустили, чи передостання, неважливо. Вони вирішили воскресити легендарну серію тактичних шутерів. Старі геймери пустили сльозу ностальгії, і що в підсумку ми отримали. Давайте відверто, сильних сторін у цієї грі немає. Вона абсолютно стерильна. Це просто мікс популярних трендів без власного обличчя. А далі почалася класика Level Infinite. Монетизація, від якої очі на лоб лізуть, бойові перепустки, косметичні предмети, які руйнують будь-яку атмосферу мілітарі шутера, сезонний контент, закритий за плейволами. Вони взяли легендарний бренд і натягнули його на скелет типової азіатської доїльні. Я вже випускав 2 окремих відео, присвячених цій грі. Якщо хочете подивитися, як я більш детально розношу цей шматок коду на молекули, пошукайте на каналі. У нас навіть була совмістка з одним ютубером, тому там я розібрав усе їхнє лицемірство детально з одним крутим ютубером. Тому подивіться ці 2 відоси. Іначе їм було мало знущатися зі стрілялок, вони потягнули свої брудні ручки до стратегії Age of Empires Mobile. Коли це анонсували, фанати затамували подих. Я дійсно був у захваті. Може, це буде крутий порт класики, я думав. І я думав, що гірше вже не буде, чесно. А ні, буде. Те, що вони випустили, це не та Age, яку ми знали і любили. Я пограв у це говно і мені абсолютно не сподобалося. Це стандартна, шаблонна, огидна мобільна ферма-стратегія, яких тисячі. Тисни кнопку побудувати замок. Чекай 12 годин або задонать кристали. Все. Вони просто приклеїли логотип Age of Empires на чергову копію Rise of Kingdoms. Фанати серії плювалися так, що монітори доводилося протирати. Це просто знущання класики в особливо збоченій формі. От реально, не можна. І ось тут ми підходимо до найважливішого. Ви помітили? Жанри різні. Шутери, стратегії, моба, спорт. Але чому всі ігри Level Infinite відчуваються одинаково? Тому що під різними текстурами ховається абсолютно ідентичний скелет сучасної мобільної монетизації. Це матриця, з якої неможливо вирватися. У кожній їхній грі є кейси та рулетки, 2, а то й 3 види валюти, щоб ви запуталися, скільки реальних грошей ви витрачаєте. Батл паси з преміум гілками, сезонні скидання прогресу і головне жорстке відчуття страху втраченої вигоди. Купи цей ексклюзивний скін зараз, або він зникне назавжди, і ти його не встигнеш купити. Гравець для них це не клієнт, якого треба розважити. Гравець це піддослідний щур, в лабіринті, де на кожному розі лежить шматочок сиру з цінником у $5. Я взагалі не розумію одного. На дворі 2026 рік. Як індустрія досі дозволяє продавати срані лутбокси, кейси в грі? А тепер приготуйтеся до наступного рівня жадібності. Це ж просто літералі казино для дітей. Серйозно. Тобі показують крутий предмет з шансом випадіння 0,001%. Ти крутиш цей сраний барабан, блимають вогники, грає епічна музика, і тобі випадають сірі штани на персонажа. Спробуй ще раз, радісно кричить тобі гра. У багатьох країнах світу вже намагаються прирівняти це до азартних ігор, але компанії на кшталт Level Infinite знаходять юридичні лазівки. Вони називають це механіками сюрпризу, який до дідька сюрприз взагалі. Це ігровий автомат, який покладе в кишеню кожному школяру. І діти дійсно витрачають дуже багато тисяч баксів на ось це сране китайське говно. Чому ми продовжуємо це їсти? Я особо не граю, але все рівно, чому цей мобільний геймінг, він по суті застряг у цьому болоті, і він досить популярний навіть при ось ці мінуси, які я назвав. Я розібрав кожну їхню гру. Відповідь жорстока. Компанії бояться дійсно ризикувати. Навіщо ви знаходите нові унікальні геймплейні механіки? Навіщо писати глибокі сюжети? Це дорого, це ризиковано, а раптом гравцям не сподобається. Набагато простіше взяти успішну перевірену формулу донату і просто натягнути на неї нові текстури. Сьогодні це зомбі, завтра спецназ, післязавтра лицарі, а через рік взагалі інопланетяни. У результаті ми отримуємо десятки абсолютно однакових проєктів, які відрізняються лише кольором головного меню, і індустрія стагнує. Тож давайте відповімо на головне питання цього ролика. Чи справді студія Level Infinite шкодить індустрії? Однозначно так. Розумієте, у чому трагедія? У них є все, щоб робити шедеври, величезні бюджети, доступ до найкращих рушіїв, якісна графіка, глобальні релізи, круті сервери, класні порти з ПК-шок і консолей. Це могла б бути золота епоха мобільного геймінгу. Але через політику компанії, всі ці технології – це лише гарні слова для презентацій інвесторам. Мінуси перекривають абсолютно все. Агресивна, просто хижацька монетизація, абсолютна відсутність сміливих ідей, ставка на формування залежності від прогресії, а не від фану. Вони просто поїдають акції інших, менших студій, да й не тільки, нав'язуючи їм свої корпоративні правила. Вони не розвивають ринок, вони його видоюють максимально жорстко. Підсумовуючи все це, Level Infinite робить найгірші ігри у світі. Не тому, що там поганий код чи криві текстури, вони роблять найгірші ігри, тому що в них немає душі. Вони дуже добре навчилися заробляти гроші. От настільки просто ідеально і добре, і холоднокровно, що найважливіше, що іноді складається таке враження, ніби сама гра, сам геймплей
вони вже давно стали чимось другорядним, просто фоном для роботи магазину і Battle Pass'у. Коли виходила ось ця недавня Delta Force, там вже був просто встроєний Battle Pass в гру, яку тільки випустили, вона була сира, недороблена, але вже там можна було задонатити. Китайці дуже сильно люблять деньги, от реально. І це, друзі мої, можливо, найбільша проблема сучасного мобільного геймінгу. Індустрія перетворилася на фабрику з виробництва цифрової залежності, і Level Infinite стоять у її керма. А якщо ви хочете зрозуміти загальну картину того, що взагалі відбувається з ринком, не так давно я випускав велике відео про те, хто взагалі вбив мобільний геймінг і яка роль корпорації Apple у цьому злочині. Обов'язково подивіться, посилання я залишу в описі під цим відео, там багато цікавого розповів. А на цьому у мене все. Не готуйте корпоративних монстрів, грайте тільки в хороші ігри, де би це не було, на телефоні, на ПК чи на консолях. І бережіть свої нерви і свої, звісно, гаманці. З вами був я, контртеррорист One Games. Побачимось дуже скоро в нових відосах. З вас лайк, підписки і не забувайте, звісно, оформлювати спонсорки. Ну і на дзвіночок тапніть, щоб нові відоси не пропустити. Це дуже важливо. Пока.